Незламна країна, незламні українці, повертаємося до нашого марафону. Продовжуємо обговорювати все важливе, що відбувається в Україні і навколо нас. І зараз почнемо спілкуватися із Ігорем Самоволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю, добрий день. Хоча зараз і несеться тема Курської області, але все одно ірано-ізраїльський конфлікт, який то нібито назріває, то нібито стухає, залишається в центрі уваги як в Україні, так і світових ЗМІ. Ми розуміємо, чому це для нас важливо, тому почнемо, власне, із цього. Отже, ситуація навколо конфлікту Іран-Ізраїль. Пауза відповіді з боку Ірану ніби затягнулася, хоча посол Бродський, посол Ізраїлю в Україні, от сьогодні в інтерв'ю сказав про те, що Ізраїль не зацікавлений у великій війні. З іншого боку, Ізраїль прекрасно розуміє, що питання Ірану, Хамасу, Хезболи вже перезріло для його країни, для безпеки країни. І як воно тоді має вирішитися? Пане Ігоре, ви нас чуєте? Все нормально зі зв'язком. Сподіваюся, зараз поновимо зв'язок із Ігорем Самоволосом. Поясню, чому це важливо. Тому що сьогодні вкотре є підтверджена інформація про те, що Іран отримав від Російської Федерації системи протиповітряної оборони, отримав нібито «Іскандери». І, власне, ці ракети точно потрібні Ірану не для того, щоб оборонятися у ситуації можливої відповіді з боку Ізраїлю в разі нанесення удару по фактично Ізраїлю. Іран починає велику повномасштабну війну. Що зараз в ситуації відбувається, власне, на Близькому Сході? Чому це важливо і небезпечно? Як діють наші партнери, зокрема американці, в цій ситуації? Ми знаємо про силу вселенну різних переговорів, які відбувалися для того, аби зменшити цю градус напруги. Зараз Ігор до нас повертається. Отже, Ігоре, давайте продовжимо. Чи чули ви запитання моє? Ні, не чув. Отже, ситуація навколо Ірану і Ізраїлю, вона пауза така певна затягнулася, і всі очікували, що це відповідь з боку Ірану у вигляді там якогось військового вторгнення або від проксі сил, або, наприклад, удару ракетно від Ірану має бути ось-ось. Але от посол Бродський сьогодні в інтерв'ю сказав про те, що Ізраїль не зацікавлений у війні повномасштабній, широкомасштабній. Натомість Ізраїль прекрасно розуміє, що питання Ірану, Хезболи, Хамасу і, власне, безпеки Ізраїлю вже просто перезріло. Яка тоді може взагалі бути відповідь цій ситуації? Ну, те, що посол Бродський говорить, що Ізраїль не зацікавлений в війні, це абсолютно зрозуміло. Він же посол країни, яка, власне, задіяна в всій цій історії. Я не впевнений в цьому, але це якби не питання зараз. Розумієте, швидка відповідь Ірану на смерть керівника політичного бюро Хамасу Ісмаїла Ханії – це гра за ізраїльською логікою, за ізраїльським планом. Тому що Ізраїль готовий, Ізраїль мобілізований, він якраз має всі можливості швидко відбити удар і навіть більше завдати стратегічну поразку Ірану. Я думаю, іранці це розуміють, і тому вони беруть цю паузу. Беруть цю паузу для того, щоб, по-перше, створити невизначеність, стратегічну невизначеність по відношенню до Ізраїлю, а по-друге, підготуватися до можливої великої війни. Тобто вони зробили доволі серйозний аналіз, в тому числі ударів в квітні, і вже виходячи з цього аналізу, будуть планувати свої подальші дії. Тобто, іншими словами, скоріше за все, тут я, звісно, можу помилятися, як і посол Бродський, але об'єктивно Іран хоче нав'язати Ізраїлю своє місце і свій час для нанесення удару. Росія в цій ситуації повелася абсолютно прогнозовано. Ми бачили візит Шойгу до Ірану. І, власне, є інформація про перекидання до Ірану систем ППО, а також і іскандерів. Хоча
Іран сам володіє балістичними ракетами і сам може постачати їх Росії, але тим не менше, от нібито отримали. І в цій ситуації Путін нібито закликав Алі Хаменеї: ви там бийте по Ізраїлю, але так, щоб мирні не постраждали, а ми отут вам привезли подарунки. Чи Ізраїль ковтне? Чи Ізраїль ковтне таку співпрацю? Ковтне. Він вже ковтав і доволі час, і доволі довго. Тому що і уряд Нетаньягу все одно зацікавлений в тому, щоб підтримувати комунікацію з Москвою. І тому, що б там не робила Москва, ніяких... Ви чули якісь заяви з боку Ізраїлю щодо візиту Шойгу? І... І я не чув. Отож. Так що тут абсолютно зрозуміло, що все це, так би мовити, пара. І гонитва за вітром. Ну, тоді Ізраїль заходить на дуже слизьке, і ти саме Нетаньяху заходить на слизьке, адже рано чи пізно опозиція ізраїльська поставить перед ним питання відповідальності не тільки за 7 жовтня, а ще й за цю мовчанку, і за підігрування фактично. Нетаньяху давно вже на слизькому. Ти думаєте, що це перший день? Він уже давно, в принципі, проводить таку дуже ризиковану політику. І його ідея фікс все-таки полягає в тому, щоб не дати можливість створити палестинську державу, а задля цього він робить, власне, дуже багато дій, які, наслідки яких ми бачимо, починаючи там останні декілька років. Тоді виходить так, що Нетаньяху дуже вміло грає на інтересах Росії в Ірані і американців на Близькому Сході? Ну, я не знаю, як він грає на інтересах Росії в Ірані, а з американцями він грає дуже вдало. Достатньо подивитися його виступ в Конгресі, який там перервали багато разів оплесками. І він поїхав в Сполучені Штати Америки, абсолютно переконаний, що американці підтримують його при будь-яких розкладах. Щоб він не зробив. Але по факту виходить, що підтримують, тому що авіаносна група американців, як мінімум один авіаносець уже... поруч із, фактично, з Ізраїлем, в досяжності, принаймні, літаків. Ще один авіаносець іде. Ізраїль отримує велику кількість зброї і техніки від американців. Вантажні літаки, фактично, по кілька разів щодня в аеропортах приземляються в Ізраїль. Тобто, фактично, Ізраїль показує всьому світу, що, дивіться, от ми за нами все одно стоять Сполучені Штати. Да, абсолютно вірно, це правда. Це абсолютно вірно. Так, і Сполучені Штати Америки не залишається нічого зараз, крім якраз підтримувати Ізраїль, враховуючи те, що відбуваються вибори і, скажімо, не підтримка Ізраїлю буде дуже дорого коштувати демократичній адміністрації. Тоді за тими подіями, які зараз в Ізраїлі, взагалі навколо цього конфлікту, ретельно спостерігає і іранська опозиція, яка би там не була, але все одно вона десь там, можливо, в якихось зачатках є, спостерігає і іранське суспільство, яке дивиться, а чи спроможний зараз Іран в цій ситуації бути жорстким. Якщо він не жорсткий до свого заклятого ворога Ізраїлю, то, можливо, ми зможемо ще раз хитну ситуацію всередині країни, наприклад. Ні, ніхто не каже, що Іран не буде відповідати. Він буде відповідати. Питання лише місця і часу. Тобто все одно повномасштабна війна в будь-якому випадку буде? Ні, не обов'язково. Я думаю, що якраз іранці зараз не розраховують, або вважають, що повномасштабна війна їм не потрібна. Максимум, що, в принципі, можливо, в їх планах існує, тут знов-таки є це, скоріше, припущення, що Ізраїль, як буває, і бувало вже раніше, завдасть, так би мовити, превентивний удар. Тоді у них будуть розв'язані руки, вони будуть діяти відповідно до ситуації, яка склалася. І, очевидно, це може бути або на території Лівану, або, скажімо, ударом по ядерним об'єктам Ірану. Власне, Ізраїль про це попередив, що хоча б одна ракета з боку Ірану, і ми зносимо просто вщент, в нуль всі ваші ядерні об'єкти. А наскільки взагалі це...
А наскільки це взагалі може стати тригером нової все ж таки війни, вже більш широкомасштабної між Ізраїлем, Іраном? І чи в цій ситуації зможуть до цієї війни долучитися інші країни, окрім проксі-сил, наприклад, з Лівану або там із, ну не знаю, можливо, там в секторі Газу знову щось почнеться? Ну, я не думаю, що до Ірану, до іранської коаліції готові під'єднатися інші арабські країни, оскільки суперечності між арабами і іранцями доволі серйозні, між шиїтами і сунітами. Все одно зараз домінуюча країна арабського світу – Саудівська Аравія, а відносини між Саудівською Аравією і Ісламською Республікою Іран, ну, ми знаємо дуже добре. Вони не самі кращі. Тому очікувати, напевно, якоїсь широкої коаліції навряд чи варто. Але, ну, хто? Пакистан може долучитися. Він, принаймні, про це вже декілька разів заявляв. І навіть про те, що вони готові постачати і ракети якісь Ірану. І зараз Пакистан і Іран, вони формують, якби, спільний запит в асоціацію Ісламська конференція, Міжнародна організація Ісламська конференція і, відповідно, Лігу арабських держав якраз щодо можливих наслідків війни на Близькому Сході. Тобто ця дискусія йде, і тут Пакистан виступає спільно з Іраном. Але там достатньо проксі. Там не обов'язково треба якісь треті країни. Проксі, вони... Особливо, якщо мова йде про Хізболу, це серйозна політична сила. Тобто Ізраїль в будь-якому випадку опиняється в підвішеній ситуації. Ви сказали про те, що ніхто не зацікавлений. Ця незацікавленість більше базується на політичних нюансах і аспектах, пов'язаних із виборами в Сполучених Штатах, чи політичні аспекти тут дорівнюють фактично економічним? Тому що це регіон, який фактично контролює світові запаси нафти і в будь-яке... Будь-яка війна в цьому регіоні може автоматично призвести до економічних серйозних наслідків не тільки для Сполучених Штатів, а для Європи та для всього світу. Так, да, без сумніву, це наслідки цієї війни, тим більше ви розумієте, війну легко почати, важко зупинити. І потім все-таки мова йде про, якщо ми говоримо про Іран, це велика країна з великою кількістю населення, тобто це доволі серйозно. Добре озброєна країна, яка має зараз союзницькі, по суті, відносини між Росією, з Росією і Китаєм. Але з іншого боку, але вибачте, будь ласка, пане Ігоре, але з іншого боку, вигоду набувачем у цієї війни може бути і Росія, зокрема, в нафтовому питанні. Ну, може бути Росія. Звісно, може бути Росія. І якщо ти при умові, що Росія не втягнеться в цей конфлікт безпосередньо. Ну, Іран, тобто... Іран в конфлікт в Україні безпосередньо нібито не втягнутий, але ми знаємо, що він таки втягнутий. Чи може Росія так само симетрично діяти і на Близькому Сході? Може, може. І я думаю, що іранці, в принципі, б хотіли втягнути Росію туди. Ну, таким чином створити противаги присутності американцям і таким чином збільшити ціну за можливу масштабну війну або ізраїльські дії проти Ірану. Дивна ситуація. Виходить, з одного боку, всі все розуміють, всі все усвідомлюють, але ніхто нічого в цій ситуації зробити не може. І як довго це може взагалі тягнутися, зважаючи на те, що ну, ми зараз на досить складній геополітичній ситуації знаходимося, і війна на Близькому Сході так чи інакше позначається на війні автоматично і в Україні? Ну так, іранці не можуть безкінечно відтягувати терміни. Да, вони мають щось для себе зрозуміти і або прийняти якесь рішення. Ну, в Арі Хаменеї є така, який такий вираз – героїчна гнучкість. Тобто вони можуть проявити героїчну гнучкість і почати не домовлятися з американцями. І от тоді війни взагалі не буде. Але домовлятися з американцями – це значить тоді, що протиставити інтереси, які буде виторговувати для себе Іран, зокрема по розвитку своєї ядерної програми, це найбільше його, що цікавить. Часткове зняття санкцій. Не тільки зняття санкцій. Часткове зняття санкцій, але тоді може Ізраїль, як то кажуть, стати дибки, сказати, ну почекайте, ви наші партнери, чи Іран? І що зробить Ізраїль? Тоді чому вони зараз не домовляються? Ну, от не домовляються.
Ну, тому що продовжується війна в Газі. Я думаю, це ключова проблема. Американці ковтнули навіть обстріл своєї військової бази в Іраку. Прилетіло по них, є потерпілі, і, в принципі, американцям так, ну, адміністрації Байдена доведеться якось пояснити, чи доводиться пояснювати своєму електорату, чому вони на це не відповідають? Ну, я думаю, що це якраз не велика проблема, тому що вони не хочуть великої війни. І електорат, в принципі, готовий це сприйняти після десятиліття війни на Близькому Сході, де були американські війська і багато вбитих, поранених. І роки, ну, такі складні роки. Суспільство американське, ну, я не бачу там великого бажання нового великого близькосхідного конфлікту, участі американців. То ні, вони можуть пояснити все стриманістю, якраз, що ми проведемо операції спецназом для того, щоб знищити цих терористів. Тобто в даному випадку не потрібно якихось гучних заяв, а все це буде зроблено тишком-нишком. Тобто я цілком поділяю такий підхід. Тобто, в принципі, навіщо махати? Якщо ви, знаєте, як кажуть, якщо ти витягуєш ніж, то треба бити. Ну, та є така пацанська та річ. Тобто в даному випадку тут те саме. Тобто якщо вже всі повитягували ножі, треба бити. Або тоді вже не витягувати ножі. Тобто це ситуація дуже цікава для Близького Сходу. Те, що зараз вони витягнули їх, чи вони напіввитягнули їх. Чи вони їх сховали, щоб ніхто не побачив, але витягнули за спиною, тримають. Тут дуже важко розібратися, що там насправді відбувається. Ну, цікаво, чому в цій ситуації Ізраїль, розуміючи, хто його ворог, так, Іран, усвідомлюючи, що так, Росія йому точно не союзник, от в цій ситуації не може піти принаймні на якесь там військово-технічне, принаймні, зближення. Я не кажу про політичне, тому що воно надто помітне буде, але принаймні приховане військово-політичне співробітництво з Україною. Про нього дуже багато говорять протягом цих останніх 2,5 років повномасштабного російського вторгнення. Але ми цього не бачимо і не відчуваємо взагалі. От його ніби немає. Ну, його немає. Вони навіть систему раннього оповіщення, яку обіцяли поставити в вересні минулого року, так і не поставили. Ну, тобто, про що ми взагалі говоримо? Ні, ніхто не піде на це. Навіщо воно їм треба? Їх захищає Америка сама по собі. І там не треба ніяких умов для цього. Навіщо їм йти на ризики, коли вони можуть далі продовжуватися домовлятися з Москвою? Бачачи те, що відбувається на Близькому Сході, бачачи те, що відбувається в Україні, мені здається, що Ізраїль має, ну, точно більшу інституційну пам'ять, ніж інші країни. Країна, яка заснована в тяжких муках, тяжких боях, і от вона може сьогодні так от, ну, не те, щоб зрадити своїм принципам, а взагалі знецінювати фактично власну безпеку. Адже я з вами не погоджуюся, що вони зраджують своїм принципам. Своїм принципам вони не зраджують, це нормально. І про свою безпеку вони піклуються в першу чергу. Просто вони про нашу безпеку не піклуються. Ну, так, да, це правда. Хотів ще запитати вас про палестинські мітинги, які спалахнули в Європі. На ваш погляд, ну, ми знаємо витоки цих мітингів, це фактично вже доведено, що це дезінформація з боку Росії, але тим не менше ці мітинги переросли в досить такі масштабні, криваві, і з нападами на людей, не знаю, там, можливо, вже і загиблі є, ми ще статистики, ну, загальної так повної не бачили, але принаймні те, що от в мережі інтернет, то це виглядає доволі страшно. Як ви вважаєте, оці пропалестинські мітинги, вони можуть якось більше налаштувати Європу проти тих, хто ці мітинги провокує, і проти самих, власне, палестинців? Ну, частину когось, да, можуть налаштувати. Ну, тобто ті, які були налаштовані, скажімо так, негативно, вони їм подають додаткову інформацію, додатковий матеріал для того, щоб перейти в якусь більш активну фазу. А когось – ні. Тобто це Європа ж не монолітна, там вже різні політичні сили, політичні угруповані, політичні погляди. Вона розколота, якщо ми говоримо про близькосхідний конфлікт, давно розколота, ще з, там,
60-х, 70-х років. Мало хто, там є люди, які підтримують палестинську незалежність, є люди, які підтримують Ізраїль, є люди, які виступають за Two-State Solution, є люди, які ігнорують і те, і другий, і третій. Тобто, в принципі, де мітинги – це прояв того, що відбувається на Близькому Сході. І це демонстрація позиції. І ця позиція доволі часто агресивна позиція. І вона агресивна з двох сторін, тому що ми бачимо, і з тієї сторони також є произраїльські мітинги, вони також можуть бути агресивні. А і також і поліція може бути агресивна по відношенню до і тих чи інших мітингарів. Ну, тобто, це, власне, те, що, про що слід пам'ятати, коли от такі великі конфлікти тривають десятиліттями, а то і століттями в даному випадку, що вони породжують нові хвилі конфліктів далеко за межами безпосередньо території, де вони відбуваються. Що ж, Ігоре, спасибі вам за відповіді і за цікаву розмову. Ігор Самоволос був з нами, директор Центру близькосхідних досліджень.